Ми знаємо, що це Боже призначення. Ми виконуємо Боже призначення. І хай, що люди хочуть, говорять. Я знаю і вірю, що Бог благословляє. Бог заступається. І Бог хоче, щоб наша церква, і щоб брати тоді говорили, яка мрія, знаєте, скільки дітей. Я один брат, коли говорив, я сказав таку річ. У мене таке бажання, щоб в нашій церкві було 100 дітей сирі.